Чорнобиль – це тиша, що кричить. Це місто, яке заснуло однією ніччю і не прокинулось. Це 30 хвилин, що переписали долі мільйонів. Це дитячі іграшки, залишені на підвіконнях Прип'яті. У квітні квіти цвіли абрикоси, і ранок мивався у чистій росі. Ніхто не чекав, що піде безголоса впаде на поліські річки і ліси. Але серед темряви стояли вони. Пожежники, які ступили в бій з невидимим ворогом. Лікарі, що рятували до останнього подиху. Солдати, які не знали страху, бо за ними був народ. Їх було мало, але їхнє світло велике. Ми народились після тієї ночі. Ми не бачили зруйнованих дахів станції, не вдихали того повітря, але пам'ятаємо. Пам'ятаємо урок, людське життя – найвища цінність. Світ тримається на пам'яті, і поки вона жива, живі ті, кого ми згадуємо.